Спасибо. Это мы. Сердечно вітаю вас в імені вірної парафії Покрови. І прошу ваших богоугодних молитов, щоб за вашими молитвами Господь поблагословив нас зустрічати вас в нашому Золотоверхому Києві. Ти що ти сюди, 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 що ти с
ще раз. Архиереї твої, Господи, одягнуться в правду, і преподобні твої радітимуть завжди, нині повсяче до віки вічні. Амінь. На ремена Христе забуд, що взяв єси, приніс єси, бо і Отцю привів єси, завжди нині повсяче на віки вічні. Амінь. Де ж хрест? Положив Господь на голову твою вінець тобі від камені дорогоцінного життя, просив єси, дасть тобі до тут дні, завжди нині повсяче, завжди нині. Завжди нині. Вот так,
нехай світиться світло і перед людьми, що вони бачили правду Твою і благословили. Отця, що на небесах, завжди не повзяться на віки вічні. Амінь. Хвали Твоєї, не повісти всі чуда Твої. Господи, полюбив я душу Твою банку, місце поваги старця Твоєї. Не погубуєш безбожною рішенею і змозив положити життя моє в руках і беззаконня, руках і руки їх повні підкупу. Я ж ходжу в непорочності мої, Господи, помили мене. Нога моя стоїть на добрій дорозі, церква благословитиме Тебе, Господи. Царю Небесний, утішуй душі істої, що всюди і все наповняє скарби, добра і життя подати. Прийди і оселися нас, і очисти нас всіх, спаси на все. Слава Вишній Богу на землі, мир між людьми головним. Слава Вишній Богу на землі, мир між людьми головним. Господи, відкрий уста мої, язик мій прославляй. Та справа ти, Господи, благослови. Благослови. Помолися за нас, Господи. Завжди, нині, повсякчас. Нехай направить стопи ваші, Господь. Амінь.
помолимо. Amen.
Благословенну, славну Годицю нашу, Богородицю Вседіву Марію, за усіма святими помянувши самі себе і один одного, і все життя наше з тобою віддамо.
повсякчас і на віки вічні. Shy.
читаю вам Євангелія, куя вам благовістив, і яку прийняли ви, і в якій і стоїте, якою і спасаєте. Коли пам'ятаєте ви, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви увірували не на осліп, бо я передав вам найперше і прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що він був похований, що третього дня воскрес за Писанням, і що явився він Кіфі поті 20-м, а потім явився нараз більше як 500 братям, що більшість із них живе й досі, а дехто і спочили. Потому явився він яку після всім апостолам, а по всіх він явився і мені, мов якому недовіркові, недородкові. Бо я найменший з апостолів, що недостойне зватись апостолом, бо я преслідував Божу церкву та благодатю Божою для те, що і є, і благодать його, що мені не даремна була, але я працював більше всіх їх. Правда, не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Тож чи я, чи вони, ми так проповідаємо і так би увірували. Чинити, щоб життя вічне мати. Він же сказав йому, чого ти зовеш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. А коли хочеш увійти в життя вічне, виконай заповіді. Каже йому, які. Ісус же сказав, не вбивай, не любодійствуй, не крадь, не свідч не по правді, шануй батька твого і матір, і возлюби ближнього твого, як себе самого. Каже йому юнак, усе те виконав я з малку, чого ще не стає мені. Сказав йому Ісус, коли хочеш бути звершеним,
то йди, продай все добро своє і роздай убогим, і матиме скарб на небі, і приходь та йди за мною. Як почув юнак те слово, то відійшов смутний, бо багато добра мав. А Ісус сказав ученикам своїм: істинно кажу вам, що трудно багатому війти в Царство Небесне. І ще скажу вам, легше верблюдові крізь вовчине узко пройти, ніж багатому в Царство Небесне війти. Почувши ж те, ученики його дивувались дуже і казали: що ж, хто ж зможе спастись? Ісус же, зглянувши, сказав їм: у людей це не можна, а у Бога все можна. Thank you.
забутлих. Ти дорився нового храму своїх всіх отців радіним спочили, що тут і повсюду лежать православні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
за всіх парафіян храму цього, що відійшли. Імена Господи ти їх знаєш, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатью.